Мандриківська трагедія. Під такою назвою жахливий газовий вибух увійшов в історію Дніпра. Стався він 13 жовтня 2007 року на житловому масиві «Перемога». В будинку номер 127 по вулиці Мандриківській вибухнув газовий стояк. За лічені секунди обвалився цілий під'їзд та мить обірвала 23 життя. Самому старшому з них було 78 років, самому молодшому було 6 років. На запах газу мешканці кількох будинків скаржилися вже давно. Вранці того фатального дня рятувальники приїхали на перевірку. Мій екіпаж виїхав сюди на місце приблизно десь в 9:20. Екіпаж сообщив, що стоїть рідкий запах газу. При обслідуванні домів прилігаючих утічки не було, не обнаружено. Але коли вони вийшли з прилігаючого дому, пройшов взрив. Вибухова хвиля повибивала шибки у сусідніх багатоповерхівках, а на допомогу постраждалим з'їхалися служби з усього міста. Крім того, були привлечені люди із Києва, тут був розвернутий городок палаточний, тут круглі сутки велися спасательні роботи, більше місяця, мені здається. Були дані час для тишини, щоб можна було услышати відголоски тих людей, які заживо були там. Придавлені. Багато дітей прямо каталися на відкритих рамах, на балконах. Пані Маргарита й досі мешкає неподалік. Розповідає, про трагедію дізналася телефоном. У зруйнованій багатоповерхівці проживала її двоюрідна сестра з родиною. Чую дзвінки, дивлюся, це мій чоловік. І перше я трубочку беру, він каже: «Ріта, тільки не волнуйся, вони всі живі». Я зразу таксі прибігла сюди, дощик накрапував. Третій під'їзд був зовсім завалений, четвертий залишався, але він був таким крихким і страшенним. А мої, я бачила їх, вони стояли поруч з домом. Родичі пані Маргарити мешкали в першому під'їзді. Він та ще другий найменше постраждали від вибуху. Але і цю родину влада переселила. На кілька років будинок лишився без мешканців. Державою були надані квартири всім людям пострадавшим. На той час було виділено порядка 5 мільйонів гривень. Також були виділені 2,5 мільйона допомоги мешканцям міста від міського бюджету. Мої, слава Богу, потім змогли вибрати з квартири все, що залишилось. А від люди, які жили в четвертому під'їзді, залишилися живі. Їх туди просто не змогли запустити, тому що там було все в аварійному стані. Тому мої відмовились від дополнительних средств виплати в пользу тих, які залишилися совершенно без нічого, без крова. Згодом виявилося, причиною вибуху стала несправність газорозподільного пункту. Винуватцем трагедії визнали «Дніпрогаз», який не звертав уваги на скарги мешканців. Правоохоронці заарештували генерального директора підприємства, його першого заступника, а також головного інженера і майстра дільниці. Майже 6 років їм не могли винести вирок. Зрештою, 3 позбавили волі на 3,5 і 4,5 роки. Щодо багатоповерхівки, то її перші 2 під'їзди відновили. 2-3 роки тому сюди заселилися нові мешканці. Решту будинку знесли. На місці трагедії звели церкву та встановили пам'ятний знак. Сюди щороку приходять друзі та родичі загиблих. Юлія Бублик, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.